Привіт, це мій тихий рай. Попередньому сьогодні знімала відео і розповідала, що буду обробляти розсаду, ту, що понасаджувала, і в парнику огірки, і перець, помідори. Хочу ще удобрити на кінець. Значить так, розвела в сировочці, це мій експеримент, в сировочці розвела на 1 літр сироватки, положила чайну ложку дріжджів, і 10 чайних ложок цукру. Дала пробродити. І зараз, оце в мене тут, я на 2 літри зробила. І ось вона, поливалку, беру пів літри цієї суміші, розбавляю і поливаю. Піду зараз поливати, вносити якби добриво під свої рослини, щоб побачу результат і зніму вам відео через пару днів, коли буде видно, є результат, немає, які ці висновки виходять з цього. Ось розказувала за морку, дивіться, як лопає. Страшне портиться морква. Така. Це зібрала огірки на семена, треба повибирати. Ну, ось так, зараз іду поливати. І покажу вам результат. Якщо щось ще цікавить, питайте. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.